Ні, поведінка і ненормальна через те, що кожен робить свою справу. Якщо це роблять громадські організації, вони мають право. Якщо це роблять журналісти, вони теж мають право. Так само депутати мають права. І в цьому випадку просто попали ви, виходить, під гарячу руку, якби даним людям. В наступний раз можемо попасти і ми, як депутати, через те, що ну, ми теж якби вправі робити якісь внутрішні розслідування, давати запити, приїжджати, розглядати, спостерігати за діяльністю будь-якої організації, якби чи вона є законною чи незаконною, чи правомірною, чи неправомірною. Через те, звичайно, такі речі ми засуджуємо. Такі речі не можна. Якби ми демократична держава, в нас має бути все відкрито. Ми хочемо, щоб у нас було все в законному руслі. І відповідно, якщо є такі факти, що є щось незаконне, а хтось хоче це довести, то це неправильно, що саме через побиття, саме напади, саме такими речами потрібно забороняти і залякувати людей до того, що в нас немає права хтось висловити свою думку, зробити власне дослідження і оцінити ту чи іншу діяльність цієї чи іншої організації.